На Філіппінах один з найбільших руйнівних тропічних штормів на Лгаї забрав життя близько 100 людей. Ще десятки зникли безвісти. Місцеві чиновники повідомляють, що цілі родини були поховані під селевими потоками або віднесені водами повені. За інформацією головної державної агенції, з реагування на стихійні лиха 69 людей зазнали поранень і щонайменше 63 особи зникли безвісти. Росія і Білорусь наступного року планують провести нові військові навчання під назвою «Щит Союзу». Про це повідомило Міноборони Білорусі з посиланням на заяву міністра оборони Віктора Хреніна. Чиновник запевнив, що вони стануть головним заходом спільної підготовки органів військового управління та військ у наступному році. Хренін повторив пропагандистські штампи кремлівського режиму та Лукашенка про те, що нібито на Білорусь та Росію триває безпрецедентний тиск та гібридний вплив. Також він заявив, що НАТО нібито вдосконалює військову інфраструктуру біля кордонів союзної держави. Тропічний шторм Ліза зі швидкістю 19 кілометрів за годину наближається до берегів Белізу. Він утворився в Карибському морі і набирає сил. За прогнозами метеорологів, найближчим часом шторм може перерости в ураган. Місцеві жителі встановлюють на вікна дерев'яні панелі, а довкола будинків укладають мішки з піском, сподіваючися у такий спосіб захиститися. Тим часом з півострова Юкатан вже почалася евакуація населення. Норвегія розпочала поставки природного газу через новий газопровід «Балтік Пайп» до Данії. Про це повідомив данський національний оператор, наголосивши, що газоприймальний термінал у Західній Ютландії введено в дію. Поки що «Балтік Пайп» працює на половину потужності. Далі через данську газову систему газ керують до Польщі. Для нас величезне полегшення, що вдалося запустити термінал у Нюбру. Багато колег з компанії за межами EnergyNet боролися, щоб досягти успіху. І шкода, що кілька разів доводилося зазнавати невдачі. Нагадаю, Baltic Pipe постачатиме 10 мільярдів кубометрів газу на рік з Норвегії до Польщі через Данію. Через цей газопровід Україна зможе імпортувати до 1 мільярду кубів газу.